Перемога у регулярному чемпіонаті не гарантує золотих медалей. Це про український хокей і київський «Сокіл», зокрема. Команда Олександра Годенюка, яка на одному диханні пройшла дистанцію у 42 поєдинки, у фінальній серії із Донбасом терпить поразку із рахунком 0-2. І це при тому, що у межах чемпіонату у 6 матчах із донеччанами «Соколята» 5 разів перемагали. Вболівальники дочекались фіналу, а несподіванки – своєї участі. Хокейний клуб «Сокіл», який у регулярному чемпіонаті посів найвищу сходинку в таблиці, наприкінці всього хокейного дійства цього сезону поступається своєму головному супернику. Донбас, нагадаємо, в 6 регулярних матчах ПХЛ зміг вирвати у киян лише одну перемогу. «Соколяти» впевнено розкручували рахунок на свою користь. Ніхто навіть припустити не міг, що у фіналі донеччани все ж зможуть перевернути статистику і примусять як гравців, так і вболівальників «Сокола» добре чи похвилюватися про подальше лідерство в ПХЛ. Хоча сумніви стосовно легкої фінальної серії у «Білосиніх» з'явилися вже перед самим виходом у фінал. Думаю, сложиться длинна серія. А так, повезет сильнішим. З іншого боку, донеччани були впевнені у своїх силах. Рішучі заяви гравців про впевнену і безкомпромісну гру з «Соколом» робилися ще задовго до початку фінальної серії. Бойові ні краплі розслаблення, всі розуміють, що цей шаг потрібно зробити і зробити впевнено. І от перша боротьба за лідерство і навіть перший період гри цілком справедливо охарактеризував увесь поєдинок. Пропущений «Соколом» гол поставив під сумніви висоту бойового настрою киян. Далі напруга у грі лише зростала. Донбас був спраглий нових голів, а «Соколята» не знали, як змінити ситуацію на свою користь. Трохи згодом «Білосині» все ж знайшли больову точку Донбасу. Додали скоростей, зажали противника в зоні. Багато бросків було. Завершаючого броска точно не було. Подальша гра, здавалося б, почала налагоджуватися. Все тепер було на користь киян. І домашній статус, і маса уболівальників, і самі гравці. Але зовсім скоро на трибунах радість лунала тільки в секторі донеччан. «Сокол» забив серійний 2 гола. Так же і ми забили 2 серійних гола. Так що тут удача і у них була, і у нас була. Ну, хто більше заслужував побіди, звісно, трудно судити. Дехто вважав, що «Сокіл» досі не оговтався після півфінальних матчів. По ним це не сказати було. Сьогодні всю гру вони біжали, топтали нас, так що нормально ми вистояли. Так що я не думаю, що у них сил не було. Тоді що ж це може бути? Спеціально розіграна Донбасом омана чи просто не фарт? Ніхто не знає точно. Відомий лише результат у серії – 2-0, де «Соколята» мають кругле число. Не буду оригінальним, якщо скажу, що, в общем-то, створили намного більше моментів, не змогли реалізувати. Це у нас не хватило мастерства, бажання, може. Хоча бажання вряд ли, ми всі старалися до останньої минути. Але не хватило мастерства і плюс волнення в першій грі, мабуть, сказалось. Чи зможе «Сокіл» відіграти статус лідера після 2 поразок у серії? Принаймні, у світовій практиці цей сценарій проходив «Бостон Брюінс», зробивши серію максимально довгою і перемогли у ній з рахунком 4-3. Так само не покладають рук київські хокеїсти у білосиній формі. Саме головне, щоб всі знали, це не спринт, це марафон. Гра, серія фінальна до 4 побед. Для нас це саме головне для розвитку хокею. А який буде результат на табло, приходіть, побачите. Сергій Брощак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».